говорять броди. Добрий день вам, шановні краяни! Нашу сьогоднішню передачу розпочинаємо вітанням людям, які у прямому розумінні плекають життя. Бо без хліба і до хліба, як то кажуть, немає нічого. Шановні працівники сільського господарства, сердечно вітаємо вас із професійним святом. Відзначення Дня працівників сільського господарства – це визнання державою звитяжної хліборобської праці на благо України. Це хвала мозолястим рукам селян, які знають справжню ціну хліба. Аграрний сектор економіки тому й іменується базовим, що разом з іншими складає основу життя держави та добробуту її громадян. Нам відомо, як нелегко сьогодні працювати на землі, але лише завдяки вашій наполегливій праці та умілому господарюванню досягнення у сільському господарстві останніх років стають загальновизнаними. Нарощування обсягів виробництва зерна, іншої продукції поєднується з поступовим підвищенням їх конкурентноспроможності, безперебійним задоволенням потреб харчової і переробної промисловості у сировині, утворенням сталого експортного потенціалу держави. Це завдяки сільським трудівникам полиці наших магазинів все більше і більше наповнюються високоякісними українськими продуктами. А в кожній українській оселі є хліб і до хліба. Хай і надалі рясно колосяться щедрими врожаями ваші ниви. Хай втілюються в життя ваші плани, задуми та сподівання на радість вашим рідним, на благо розквіту рідної України та піднесення добробуту всього українського народу. Хай обходять вас стороною природні стихії, а ваші родини живуть у сімейному затишку, щасті, благополуччі та при доброму здоров'ї. Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна, ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна, ти моя Україна. Жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. La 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 la
моя рідна земля. Прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. У день святкування архистратега Михаїла, головнокомандувача усіх світлих небесних сил, Україна відзначає особливе свято – День Гідності та Свободи. 3 роки тому на майданах усієї України кожен, хто вільний серцем, сказав «ні» насиллю та знущанням над українською землею і її народом. За можливість відзначати таке свято було заплачено дорогу ціну. Небесна сотня, за нею тисячі українських воїнів, які поклали своє життя за незалежну вільну українську державу. І сотні тисяч продовжують стояти на східних рубежах, захищаючи Україну від зайд. Тому, шановні краяни, прийміть цілу низку вітань від керівництва області, району, міста із нагоди однієї з найважливіших дат в історії українського державотворення. Шановна громадо Бродівщини, 21 листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. Саме цього дня українці по-справжньому усвідомили важливість національної єдності та довели, що є патріотичним народом із непереборним духом свободи і великим почуттям гідності. Сьогодні свою честь і патріотизм ми продовжуємо гартувати в умовах війни із агресором. Кожен на своїй ниві, хтось зі зброєю на кордоні, хтось волонтерською допомогою, а хтось співпереживанням і вірою у перемогу. Та лише в єдності наша сила. Тож пам'ятаймо, що нам, як ніколи, треба згуртуватись і підтримувати один одного, а особливо військових, які сьогодні стоять в обороні східних рубежів нашої держави. Бажаю вам наснаги і терпіння. З любов'ю у серці до своєї країни ми подолаємо усі випробування, зберігши гідність і свободу України. Слава Україні! Слава її героям! Голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Наступне вітання від керівництва району, голови райдержадміністрації Ореста Цегилика та голови районної ради Євгена Шведа. Шановна громада Бродівщини, День Гідності та Свободи – це день, коли Україна по-справжньому усвідомила важливість національної єдності проти несправедливості, корупції та адміністративного безчинства. Українці довели собі та світові, що вони нація з непоборним духом, яка буде захищати європейські демократичні цінності й ідеали до останнього. Попереду ще багато потрібно зробити, змінити та запровадити. Ми не маємо морального права зупинятись на досягнутому, зрадити пам'ять героїв Небесної Сотні та героїв-захисників, які віддали та віддають життя за Україну. Маємо продовжувати розпочату боротьбу до остаточної перемоги Революції Гідності. Борімось і поборемо, будуймо гідну та вільну Україну. Найщиріші слова вітань з нагоди свята адресує усій громаді також міський голова Анатолій Белей. Шановні бродівчани, сьогодні ми усі маємо вшанувати патріотизм та мужність наших співвітчизників, які у листопаді 2013-го, лютому 2014-го років постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини та громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Низько вклоняюсь героям Небесної Сотні, адже їх подвиг є неоціненним для України. Сьогодні кожен українець має згадати про загиблих патріотів під час хвилини мовчання, адже пам'ять про героїв житиме вічно.
А нашим громадянським обов'язком є побудова нової, процвітаючої та незалежної української держави. Бажаю мирного неба над головою, єдності, благополуччя і добробуту вам та вашим родинам. Слава Україні, героям слава! І традиційно наступне вітання уже з Верховної Ради України. Патріотична громада Бродівщини, щиро-сердечно вітаю вас із Днем Гідності та Свободи. Сьогодні ми вшановуємо героїв Небесної Сотні та усіх українських вояків, які беруть участь у війні на Сході України. Усіх тих, хто власним життям, своєю жертовністю демонструють щире прагнення українців жити у вільній, демократичній і суверенній державі. Усі вони залишаються у пам'яті народу назавжди, стають гордістю і прикладом майбутніх поколінь. Сьогоднішній день – це беззаперечний доказ відродженої української нації, нашої держави. Це підтвердження того, що події на Майдані змінили наш народ, об'єднали нас у єдиній, соборній та незалежній Україні. Зараз ми на початку шляху свободи і верховенства права, адже наша боротьба не закінчена, доки не виконані усі вимоги Майдану, доки не втілені в життя його ідеали. Закликаю вас до єдності, розуміння і згуртованості, зичу віри у краще майбутнє нашої неньки України. Ми не можемо бути сторонніми спостерігачами, а маємо стати активними творцями власного майбутнього. Лише у єдності наша сила, і лише наполегливий, цілеспрямований рух уперед дасть змогу побудувати нам сильну та високорозвинену державу. Мирного неба над нашими головами і рідною землею. Слава Україні, героям слава! З повагою, народний депутат України Михайло Бондар. Далі до вашої уваги, шановні краяни, звіт районної координаційної ради з питань допомоги нашим воїнам у зоні антитерористичної операції. Звітує волонтер Ольга Іванів. Замашок коштів на 31 жовтня 2016 року становив 21 833 гривні. Зібрано коштів з 31 жовтня по 16 листопада 3270 гривень. А саме, Бродівська спеціалізована загальноосвітня школа номер 2 1-2 ступеня з коштів під час благодійної ярмарки 1000 гривень. Онисько, село Ясенів 600 гривень. Пан Ігор, місто Броди 570 гривень. Кушпета, село Гаї 500 гривень. Тимків, місто Броди 300 гривень. Попович, місто Броди 100 гривень. Пані Іванка, село Салашка 100 гривень. Лісковецька Тетяна, місто Броди 100 гривень. Що було придбано? Сокири, 2 штуки по 190 гривень, 380 гривень для нашого бійця Солтощака. Плівка поетиленова 30 метрів по 18 гривень, 540 гривень. Молоток 2 штуки по 120 гривень, 240. Свахи 2 кілограми, 60 гривень. Для Трофименка Ігора. Також переслали 5 посилок, а саме Солтощак Володимир 84 гривні, Герасимович 84, Трофименко 84, Мартинюк 78, Бакай 78 гривень. Замішок коштів на 16 листопада 2016 року встановив 23 475 гривень. Ми щиро дякуємо усім небайдужим людям, які допомагають нашим хлопцям, а зокрема працівникам магазину «Оселя» та продавцям приватного підприємця «Тимків Віри» на Чепаренко Ірині та Сидорчук Галині за чай і каву для наших хлопців, а також Попловичу з міста Бродів за картоплю. З питаннями та пропозиціями звертайтесь в координаційну раду за телефоном 067 87 59 390. Бродівська районна рада, Бродівська міська рада та благодійна організація «Волонтери» організовують поїздку на Луганщину. Мета візиту – обмін досвідом із партнером Бродівщини Білокуракинським районом, а також відвідини вояків-бродівчан на передовій. Усі, хто бажає долучитись, звертайтесь в офіс благодійної організації «Волонтери» за адресою місто Броди, вулиця Стуса, 6А,
або телефонуйте за номером 096-61-92-021, 096-61-92-021. Актуальне інтерв'ю. Шановні радіослухачі, у нашій студії сьогодні людина, яка продовжує докладати максимум сил для допомоги воїнам у зоні антитерористичної операції, захисту їх родинам вже у зоні тиші, а також людям хворим та усім, хто потребує допомоги. Ірина Ігорівна Сих, вітаю вас. Вітаю. Ірина Ігорівна, нагадую, очолює Всеукраїнську громадську організацію «Яворина», яка консолідує у своїх лавах усіх небайдужих, активних жінок, які своїм серцем мають змогу поділитися з усіма потребуючими. Ірино Ігорівно, знаємо, нещодавно ви повернулися із зони антитерористичної операції. Зокрема, побували в Авдіївці. З якою метою їздили і з якими враженнями повернулися? Разом з волонтерами з Львівщини та Чехії я побувала у зоні антитерористичної операції. Я побувала в прифронтовій Авдіївці. Ми привезли допомогу для бійців спецпідрозділу «Січ» та відвідали 5 авдіївських шкіл. Зустрілися з учнями, також з вихованцями дитячих садків. Ми були ще в 2 дитячих садочках. Авдіївка розташована за 22 кілометри на північ від Донецька. У квітні 2014 року місто захопили терористичні війська так званої ДНР, а в липні того ж року сюди увійшли українські збройні сили. Зараз Авдіївка – це практично зона розмежування між українським військом та ДНР. Обстріли тут не припиняються. От, власне, коли ми лише були десь так, ми паркували за 40 хвилин, що ми були у місцевому відділі освіти, це було 4 обстріли. Обстріли не припиняються ні на день, причому посилюються вночі. Терористи не заспокоюються, місто залишається однією з найгарячіших точок на сході України. Водночас тут живуть, працюють мирні жителі, хоча війна, звичайно, наклала відбиток на плин їхнього життя. Вони, знаєте, навіть не здригаються від вибухів, діти спокійно ходять до школи, минаючи зруйновані будинки. Це дивувало. Так. І коли ми йшли по школі, бачили всі ті стрілочки, бомбосховище. І вчителі нам розповідали, що от коли навіть є вибухи, є відповідні звуки, діти вже не реагують, діти сидять і не втікають, не вибігають з класу, не вибігають з уроку. Діти трошки інші. Вони, знаєте, вони знають, що таке біда, вони знають, що таке смерть, що таке руйнування. Ми бачили зруйновані дитячі садочки, ми бачили зруйновані школи, ми бачили, зустрічалися з дітьми в одній школі, де об'єдналися діти з 2 шкіл, оскільки школа є зовсім зруйнована. І вчасними гостями в цих авдіївських школах є бійці спецпідрозділу «Січ», які нас зустрічали. Це теперішній підрозділ МВС, який свого часу був сформований на базі добровольчого батальйону «Січ». Хлопці проводять в школі заняття з патріотичного виховання. Тому ми були разом з бійцями підрозділу «Січ», ми були ось в авдіївських школах. Звичайно, що ми привезли для хлопців, ми привезли те, що вони чекають і хочуть. Вони хочуть домашньої їжі, вони потребують теплого одягу, вони потребують книжки української. І потім ми разом відвідали 5 авдіївських шкіл з подарунками з Бродівщини. І це було досить символічно, що діти з Бродівщини, діти однолітки Західної України, писали листи одноліткові на Схід. Ми дякуємо нашим учням, дякуємо нашим вчителям, які відгукнулися на заклик Яворини. Це учні Ясенівської, Заболоцівецької, Немечівської, Голубицької, Гаївської школи, дитячого садочка номер 1 в місті Броди. Це щирі, зворушливі листи. Їхні листи ми перевдали дітям в Авдіївці.
І зустрічі, які були в школах, вони були надзвичайно щирі, надзвичайно теплі, надзвичайно зворушливі. Діти, вчителі показували, знаєте, все, що вони вміли, знали, як зустрічають як найкраще гостей. Що вони вміють, які номери художньої самодіяльності, яку вони вміють поезію патріотично читати. Які вони підготували взагалі для, як знаєте, як найшанованіших гостей. Таке неформальне спілкування, воно дуже потрібне. І нам вчителі вже пізніше такі наших розмовах казали, що це дуже добре, що ви їдете і що ми спілкуємося. І ми передайте там на заході, що ми тут патріоти. Ті, що хотіли виїхати до Росії, вони вже поїхали до Росії. А ми тут залишилися, і ми хочемо бути тут, і ми хочемо тут жити, і ми хочемо тут працювати, і хочемо, щоб діти тут росли. Діти тішилися, що ми собі розуміли, що я і в школі працювала, і багато зустрічей маю і з дітьми, і в дитячих колективах, і в таких колективах педагогічних. Я хочу сказати, я відчувала, що це насправді не награно, що це насправді дуже потрібно. Ми привезли не тільки листи, ми привезли українську книжку. Отже, оскільки ми проводили акцію. Пам'ятаєте, коли ми тут на Вродах, на площі проводили «Щаслива родина, сильна Україна», ми збирали книгу українську, ми збирали канцелярські товари, ми збирали іграшки для дітей на сході України. Ось ці книги, українська книга, була дуже потрібна. Ми бачили ті бібліотечки, ми бачили, що вони не тільки потрібні педагогам, вони дуже їм тішаться діти. І тому ця акція повинна бути продовжена, і контакти мають бути налагоджені. Оскільки ще якщо до війни ці контакти були, ми перепитували, що були, наприклад, там з тернопільськими школами, співпраця, то під час війни ці контакти припинилися. Діти в школярі в Авдіївці чекають ось таких листів, чекають української книжки, чекають просто спілкування. До слова, Ірино Ігорівно, про українську книжку. Нещодавно був директор видавництва «Каменяр» пан Сапіга, і він говорив аналогічні речі, що вкрай бракує української книжки на сході України. Тому, може, почують радіослухачі і також будуть активніше долучатися до збору української літератури. До речі, на наступну поїздку що ви плануєте зібрати? Чого найбільше потребують хлопці? Ми плануємо поїздку на кінець грудня. І хлопці потребують теплого одягу, потребують теплого взуття. І, ну, звичайно, що те, що ми завжди і возимо, що це це обігрівачі, це домашні страви господинь, це випічка домашня, але допомогти одягти і зігріти солдата, ми зараз повинні всі це зробити, і така акція дуже необхідна. Тому об'єднання українок Яворина оголошує такий збір. Хто хоче долучитися, може приходити до нашого, поки що ще нас прихистила Свобода, і ми разом з ними в їхньому офісі, але це поки що. Міська рада, на жаль, не продовжила договір оренді Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і на Лесі Українки 55. Ми зараз в судовому процесі, і, власне, на жаль, цей офіс, який був і громадською приймальною народного депутата, колись Олега Тягнибока, і депутатів обласної ради, і пізніше моєї громадської приймальної народного депутата, тобто з дуже багато років ми цей офіс займали, там сотні, тисячі приходило людей за цей час прийшло і отримали реальну допомогу. На жаль, міська рада не продовжила цей договір оренди. Але в понеділок з 10 до 1, поки що ще цей процес не завершений, в середу з 10 до 1 і в п'ятницю з 12 до 3, усім, хто хоче допомогти нашим бійцям, можуть приходити і приносити все, що може допомогти. Крім того,
ми оголошуємо і оголосили акцію «Святий Миколай дітям героїв» з 18 листопада і до 18 грудня. Ми збираємо все, що потребують діти. А що діти хочуть і чекають від Святого Миколая? Чекають солодощів, чекають книжки, чекають теплого одягу, оскільки Святий Миколай має прийти має прийти Святий Миколай до усіх потребуючих, і до дітей як на заході, так і на сході України. Крім воїнів АТО та їх родин, ви також допомагаєте інвалідам та іншим потребуючим, зокрема дітям, які опинилися в тенетах важких недуг. Дуже багато, на жаль, дуже багато хворих. Особливо зараз є тяжкі хвороби і тяжкі проблеми в дітей, і на Бродівщині також. Ми знаємо, і ми долучалися, я Ворина, організаційно долучалася до допомоги і збору коштів. І ми розуміємо, що тут там десь такої невеличкої суми, яка десь збираються на ярмарку, не зарадиш. І тому ми максимально включали за допомогою наших депутатів Львівської обласної ради, Ольги Васильівни Шайдуліної, Олега Ігоровича Панькевича. І така допомога надавалася тим людям і тим сім'ям, які до нас зверталися. Постійно триває наш проєкт «Соціальна підтримка». Це допомога хворим, людям з інвалідністю. І у Бродівському офісі Яворини завжди на Лесі Українки 55 були відчинені двері для відвідувачів. Сюди приходять родичі інвалідів, щоб отримати допомогу, засоби індивідуальної гігієни. Це і памперси, які сьогодні дуже дорогі. І є люди, є сім'ї, які витрачають свою цілу пенсію, щоб купити дві пачки памперсів. А на жаль, є такі люди, які постійно цього потребують. Медпрепарати. І тому в нас є там цілий список, де вже є десятки і там вже сотні людей, які на Бродівщині отримали таку допомогу. Також, власне, ми з нашими активістами нещодавно ми відвідали сім'ї в таких віддалених селах, зокрема з активісткою організації Оксаною Миколаївною Гаврилик. Ми відвідали людей з інвалідністю, такі, яким потрібен догляд і які потрібно вже там спеціальне обладнання, спеціальне ліжко, і ми такі ліжка завезли, багатофункціональні ліжка. Ми були в Паликоровах, ми були у Стиборівці. Їдеш і бачиш, що елементарне необхідно людині з інвалідністю. Зокрема, ось такий випадок був в Суховолі, коли я перший раз приїхала. Людина з тяжкою формою ДЦП має проблему, що немає відповідного візка. Тобто йому потрібно візок не такий, що він міг сидіти, а що він півлежачи міг бути в цьому візку. І скільки я привозила візків, ні, жоден не підходив. Людина не знає, що вона може отримати такий візок, оплативши це з державного бюджету. І ми, зрештою, за моїм зверненням, такий візок для Паньковецького з Суховолі привезли, виготовили наш протезний львівський завод, виготовив і привіз. Тому це також потрібно знати, що взагалі інваліди, зокрема першої групи, мають на це право, але про це вони не знають. І про це дуже часто потрібно сказати. І навіть така допомога потрібна. Тому коли їдеш в сім'ю, коли бачиш проблему, коли зустрічаєшся з хворим, то бачиш, що можеш допомогти. Я вважаю, що як і представники влади, як і представники, знаєте, органів як виконавчої, так і представницької влади повинні це робити. Так і громадські організації, які виконують там громадські організації на своїх, скажімо, добровільних засадах громадських, потрібно йти і бачити цю проблему. Треба їхати. Я розумію, що нема часу, я розумію, що багато ніби роботи, але коли не поїдеш у те село, то не побачиш, наскільки та проблема є гострою
І не в таких умовах повинні жити люди з такими важкими хворобами. Особливо я це бачу, коли відвідую хосписи, коли відвідую ось ті відділення, скажімо такі, особливі для людей з особливими потребами, геріатричні відділення, що насправді в дуже критичних умовах ось такі ті люди, які вже самі собі не можуть дати ради. Боронь Боже, комусь нам опинитися в таких обставинах. І тому я вважаю, і ми, Яворина, буде ставити питання про те, щоб була програма, програма обласна, коли держава це не бачить, не хоче бачити, і щоб ці люди з інвалідністю жили в нормальних умовах, має бути програма, і в цій програмі має бути допомога людям, які є ось важко хворі. Ірино Юрівно, хто підтримує вас у такій роботі? В нашій роботі підтримують наші жінки, підтримують меценати, підтримують благодійники. І я вже говорила і ще раз хочу подякувати нашій землячці Галині Онищук, яка вже багато років є в Італії, яка тяжко заробляє гроші, але не забуває про тих нужденних, які є на Україні. Дуже багато вам цих передає передач з памперсами, з гігієнічними наборами саме від неї. Хочу подякувати Івану Вовкову з Іспанії, хочу подякувати Геннадію Білову з Іспанії, хочу подякувати Ларисі Біловій з Іспанії. Це наші заробітчани, які є за кордоном і своїх зароблених грошей передають допомогу, і також серед наших українців збирають цю допомогу і передають сюди на Україну. Також ми проводимо свої акції і хочемо зібрати кошти. Але ми не просто зібрати кошти, ми щось своїми руками робимо, і ми це або продаємо, або робимо благодійні концерти, тому що зробити благодійний концерт також потрібно кошти і потрібно залучити артистів. Тобто ось такі благодійники і така робота проводиться. Партнерів за кордоном не маєте? Маємо. Звичайно, ось, наприклад, коли ми їздили в Авдіївку, ми їздили з волонтером, який керує такою місією «Гуманітарна допомога Україні». Цей Петр Олива, і ця організація працює на Південно-Чеському краю. Вони також збирали таку допомогу, вони збирали серед школярів, вони проводили акції вуличні, залучали також небайдужих людей, щоб зібрати допомогу, і ми разом цю допомогу возили. Зараз, наприклад, гуманітарна допомога Україні Петр Олива також оголошена така акція в Чехії, і вони збирають допомогу. Ми разом від українських дітей, і від чеських дітей повеземо знову ж таки листи, вітальні листівки туди, на схід України. Ну, це я так дуже коротко. Налагоджуємо контакти, налагоджуємо стосунки. Зараз ми хочемо також нашим українцям, які в Німеччині, оскільки потребують теплого одягу, і наші хлопці з батальйону «Січ» дали нам цілий перелік. Це і берці, і теплі куртки, і інше. Сподіваємося, що цю допомогу нам допоможуть також зібрати наші українські в Німеччині. І ми разом плануємо поїздку. Держава не підтримує наших воїнів, що залишається ще така потреба? Є така потреба. Є така потреба, і знаєте, ну вона є. Що будемо дуже багато говорити, є потреба. Не все ще вирішено, далеко так. Не все. А чи намагаєтесь ви впливати на суспільно-політичну ситуацію як громадська організація, щоб цих проблем не було, щоб вони вирішувалися там, де вони мають вирішуватися, в державних владних кабінетах? Знаєте, коли ставлять питання, чи може громадська організація вплинути на ситуацію?
Звичайно, що може. Менше може, чим представники чи владі, чи в депутатському, представницькому органі депутати менше. Але вони є великими. Зокрема, нам вдалося вже багато проєктів реалізувати як громадські організації. Зокрема, Яворина була автором програми виплати матеріальної допомоги дітям, які залишилися сиротами, тобто батьки, яких загинули в АТО. На сьогодні це з ініціативи Яворина. Кожна дитина, яка є сиротою, з обласного бюджету отримує 2,5 тисячі гривень. Це ініціатива місяць. Це ініціатива громадської організації Яворина. І в принципі, ну, ми кажемо, як громадський рух чи може вплинути на ситуацію. Також, от як такий, знаєте, вже от пройшов час, і ми якісь підсумки проводимо. На звернення Яворини зв'язкова Романа Шухевича, Ольга Ільків, яка живе в надскладних умовах, якої забрали житло колись, яка зараз живе в Хрущовці, в однокімнатній квартирі без жодних умов, нарешті, а це тривало протягом тривалого часу, були листи, відписки від міської влади, нарешті є ухвалене рішення обласної ради про виділення коштів. Ще не все так просто з тим питанням, оскільки не просто ухвалити рішення, ще треба, щоб були відповідні розпорядження голови обласної ради, голови адміністрації міського голови, і була підписана угода, щоб ці кошти реально прийшли до сім'ї Ольги Ільків. Це, на жаль, не зроблено. Але, знову ж таки, Ольга Шайдуліна на сесії обласної ради про це голосно говорила, що пройде час, і кошти можуть бути не використані. І знову людина залишиться без житла. Тобто така бюрократична тяганина триває. І на також це треба впливати. Тобто за допомогою громадськості Яворини, і коли є представник ще хоча б в представницькому органі, тоді це можна вирішувати. Зараз було звернення ініційовано Явориною після моєї зустрічі, зокрема з отцем Капеланом з Бродів, оцем Олегом Заболотним, про те, що капеланів внесли зміни у закон і капеланів виключили, тобто з переліку осіб, які є соціально захищені, які прирівнюються до статусу учасників бойових дій. Тобто це означає, що людина є соціально незахищена. Не тільки не захищено, це вплинуло на те, що кількість капеланів вже реально стала зменшила. А от буде, знаєте, буде сильний дух і буде сильне тіло. І хлопці звертаються, і воїн звертається, і відповідно капелани також про таку проблему говорять. І з нашої ініціативи Львівська обласна рада ухвалила звернення до Верховної Ради, і вже нещодавно Полтавська обласна рада, депутат Ханко зареєстрував відповідний проєкт рішення. І я думаю, що буде ланцюжкова реакція, і органи місцевого самоврядування обласній раді на звернення не заклад Яворини здійснять відповідні тиск, відповідні звернення на Верховну Раду, і щоб реагувати на ту ситуацію. Тому маємо гуртуватися, мусимо об'єднуватися у громадській організації, громадськість, і, зокрема, жінки – велика сила, вони як об'єднаються, багато можуть гори перевернути. Я звертаюся до бродівчан, до жінок активних, небайдужих. Жінки сильні, жінки вміють дати раду, вміють завжди вийти з ситуації, вони мудрі, мобільні, і тому Яворина – об'єднання українок закликає долучатися до такої нашої спільної праці. Ви опікуєтеся активно героями сьогодення, але при тому не забуваєте і про героїв минувшини. Триває акція «Пам'ятаймо героїв». Остання була, якщо не помиляюся, у Берлині. Так. Який населений пункт наступний? Де будете вшановувати? Вважаємо, що збереження національної пам'яті надзвичайно важливе. Пам'ятаємо героїв. Проєкт започатковано у рік
25-ліття Незалежності. Заходи відбулися у ряді сіл Бродівщини. Це і Салашка, це Гаї, це Голосковичі. Остання наша акція – це 23 жовтня в Народному домі села Берлин Бродівського району відбулося вшанування полеглих за волю України. Пам'ятаємо героїв. І дуже було цікаво, на зібранні виступили історики, краєзнавці, які розповіли про життя і чин повстанців, націоналістів, які боролися на цих теренах, зокрема про мешканців Берлина, про героїв з Берлина. І, знаєте, говорили і про героїв 40-х-50-х років, і про сучасних, наших і берлинців, і українців, які віддали своє життя за Україні. На заході були запрошені і родичі, і було дуже цікаво, оскільки саме з Берлина, навіть не я десь не, коли ми готувалися до цього вечора, не знала, але саме з Берлина головний охоронець Романа Шухевича Михайло Заєць народився на Лісових в Берлині. Тому ми запросили істориків, запросили краєзнавців, які розповідали про це. Василь Стрільчук розповідав, 99% молоді було в ОУН, Організації українських націоналістів. І тому ми такі заходи будемо продовжувати. Наступний захід ми плануємо у селі Гаєдітковецькі, оскільки 120 років від дня народження Олександра Веслоцького, який це відомий громадсько-політичний діяч, і посол. Так, посол, і власне він підписував рільник, він себе підписував свій світлинний рільник з Гаїв-Дідковецьких. Наступний захід ми плануємо у Гаях Дідковецьких, який продовжить нашу акцію, присвячений 25-літтю Незалежності України. Пам'ятаємо героїв. Успіхів вам і дякуємо за вашу активну життєву позицію. Дякую, дякую. Нагадую, шановні радіослухачі, що ви щойно прослухали розмову із головою Всеукраїнської громадської організації «Яворина» Іриною Ігорівною Сех. У селі Гаєдітковецький на Бродівщині ушанують героїв, які віддали своє життя за Україну. Заходи будуть проходити у рамках акції «Пам'ятаємо героїв», започаткованої Бродівською районною організацією Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та Всеукраїнським об'єднанням українок «Яворина» з нагоди 25-ї річниці Незалежності України. У програмі розповідь про жителів Гаїв-Дідковецьких, які боролись за незалежність, зокрема про відомого громадсько-політичного діяча, сотника січових стрільців Української Народної Республіки Олександра Веслоцького. Урочистості продовжить концертна програма за участю народного артиста України Остапа Стахіва та місцевих виконавців і художніх колективів. Захід буде проходити у приміщенні школи. Початок о 14-й годині. Організатори об'єднання українок «Яворина», Бродівська районна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Народний дім села Гаїдітковецькі та Бродівський історико-краєзнавчий музей. Шановна громада, у четвер, 24 листопада, відбудеться третє засідання 5-ї сесії Бродівської районної ради. Воно розпочнеться о 10-й годині у сесійній залі. Запрошуються керівники міста, району, представники громадських організацій. Вітаємо всіх радіослухачів у нашій черговій радіокасті. На дворі холодно, осінь із зимою зустрічається, а на нашому столі свіжоспечений запашний хліб –
варена картопелька та й усе, чого душа забажає. В хаті тепло, затишно, і, як кажуть в народі, після важкого трудового року взимку можна і відпочити. Все, що виростили на ланах та в садах, все зібрано в коморах та в засіках. Хто не полінувався, зібрав великий врожай та подбав про те, аби зима була з добром та з радістю. Тож сьогоднішня казка полетить в дарунок всім трудівникам, працівникам сільського господарства. Нехай добрий гумор додасть вам трішки файного настрою. Нема гірше от того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати. А найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже й задзвонила по всьому селу. Йой, кумасю, ріднесенька, що я чула? Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна, та то я тільки вам. І почала. А кума почула та другі кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій, і ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, ну усім гарна, та тільки ж на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. От раз поїхав Петро орати, та й виорав гроші, скарб. А було це ще за панщини. От Петро й думає, як довідається економ, відніме. А довідається неминуче, бо ж від Хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе. Що ж його робити? Думав бідолаха, та й надумав. Треба, думає, відівчити її від тої поганої звички. Та й гроші заодно не пропадуть. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. Другого дня Петро на базар. Купив там трохи незлантух бубликів та зайця застреленого, а вертаючись з базару, привернув до річки та витяг з ятерів та зверші рибу, а зайця положив у вершу. Тоді рибу ту одніс в ліс і порозкидав попід кущами, а ті бублики взяв та й почіпляв на одній груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому, пообідали з жінкою, от він і каже їй, «Жінко, ходімо в ліс, пошукаємо, чи не притхнулась там риба, позбираємо». Хвеська каже, «Що це ти, чоловіче, здурів, чи що, хіба ж таки буває в лісі риба?» «Вже ж буває», каже Петро. «Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми й не збираємо риби. Ходімо лишень». Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходить у ліс, коли там, під тим кущем лежить риба. Петро той каже, «Бачиш, Хвесько, не казав я тобі». «Оце диво, каже вона, і родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила». «Добре, каже Петро, ходім лишень до річки, чи не піймався часом заєць в ятір або в вершу». «Та тьо на тебе, чоловіче, чи ти не здурів?» каже Хвеська. «Де ж таке видано, щоб зайці у верші ловились?» «Не видано, так отже ж і риби в лісі не бачила, а є?» «Ходім лише», каже він. Пішли, виходять на узлісся, аж стоїть груша. А на ній бубликів рясно, аж віти гнуться. Хвеська кричить, «Чоловіче, та чи ти бачиш бублики на груші?» «Та бачу», каже чоловік. «І що?» «Та як же таке? Та бублики ж на груші! Хіба ж бублики на грушах ростуть?» «Звісно, не ростуть», каже Петро. «А то, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс. Оце й зосталися бублики на гілках». Струсили, ідуть до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого. Витягає другий, нема. Тоді вершу, аж у ній заєць. «Ох ти ж, моя ненько!» аж скрикнула Хвеська. «Заєць у верші! І родилась, і хрестилась, такого не бачила».
Ну, що, що не бачила, каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходім лишень додому, а то вже пізно. Ото позабирали та й пішли. Приходить додому, жінка й почала. Ой, і що то чоловіче за день такий? Риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші. О, це ще нічого, каже Петро. От, от диво, я сьогодні гроші знайшов. О, йой! Та їйбо знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось, та й витягає гроші. Ох, тепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, чоловік каже, та не дуже, бо як іку нам довідається, зразу відніме. От, таке кажеш, як же він довідається? Щоб мені те та се, я нікому не скажу. Глядиш, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому й про те, що ми в лісі та в річці знаходили. Люди ж як довідаються, що це був такий день, то зараз догадаються, що я гроші знайшов. Бо в такі дні, звичайно, скарби знаходять. Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська: добре-добре, нікому в світі не скажу. Коли це надвечір чути галас, гомін по селу. Чоловіче, що бо там таке? Хвеська питається. Та, то, каже чоловік, наш пан економ покрав в пана ковбаси, то тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі, на сміх вигадав, а Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй. Ой, лишенько, побіжу я оце до куми Меламки та розкажу, скрикнула Хвеська та так і схопилася з місця. Ану, не ходи краще, сиди вдома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він оце ж як довідається, що ти про його таке розказувала. Так тебе й мене з'їсть. Хвеська послухалась і не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші. День, два, а далі не втерпіла. Як таке про своє щастя не розказати? І побігла до куми Меламки. Прибігла. Добрий день, сказала, сіла. Сидить, ну от-от хочеться сказати, та боїться ж. А далі? Ой, горе на світі в Богому, хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи к святу. Так нема ж за що і справити. А кума Меламка й собі. Щоправда, то правда, кумасю, я ж і кажу, а Хвеська не дає й доказати та зараз своє. Ну та, може, Бог дасть, скоро вже не будемо в Богі. Як то так? Питається кума Меламка, а сама вже й вухо нашорошила. Ох, кумасю, не знаю, як і казать. Та кажіть, бо кажіть, умовляла кума Меламка. Та не знаю, як і казать, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така, та я все одно що стіна, каже кума Меламка. Ну, кумасю, каже Хвеська, це вже я вам. Та глядіть же нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меламка за свиту та до куми Пріськи. Ох, кумочко, чи ви чули? А тут свято трапилось. Кума Пріська пішла до куми Марини, а в неї вже є кума Євдоха, вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро та й посварився за щось на Хвеську. І добре таки нагримав. От вона тоді: ах, стривай же ти такий сякий, коли так! І побігла, і дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все. Ото день чи два минуло, кличуть Петра в контору до економа. Той на його зараз мокрим рядном: кажи, такий-сякий, знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як це не знаходив? Адже ж твоя жінка каже. О, то, що, пане, каже моя жінка, ви не звертайте увагу. Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема, наплете. Покликати сюди жінку, сказав економ. От зараз тою Хвеську приводять, питається економ. Скажи, ну, мені, знайшов твій чоловік гроші чи ні? Знайшов, каже паночку, знайшов. А що? Питається тоді економу Петра. Бачиш?
То й що, каже той, вона чого не наплете? Ви краще спитайте її, пане, коли це було. А коли це було? Питається економ. Еге ж коли. Саме тоді, як ото ліс притхнувся, ми ходили в ліс по рибу та під кожним кущем рибу збирали. Саме тоді бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і вершу заєць піймався. Саме тоді, ой, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили. О, а чого це мене водили по селу, питається економ. Коли ж, вибачайте, пане, уже коли питаєтесь, то казатиму. Тоді саме, як ото вас били ковбасами, що ви у пана покрали. Як скрикне економ: «Ах ти ж така сяка! Як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та дайте доброго хльосту, щоб казна чого не базікала!» Тут Петро заступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Пан думав-думав, бачить, справді дурна, взяв та й пустив. От ідуть вони вдвох, Хвеська і Петро. Він собі сміється з вус, а вона й носа похнюпила. Розчовпала, що вклепалась. Прийшли додому, вона вплач. Ти ж, каже, мене підвів. Хвеська, жінко моя люба, каже Петро. Та не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то й нічого не буде. А тепер не серця, та давай помиримося. Ото й помирились, живуть, та потрошку ті гроші тратять. А Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла. Хто має дітей, добре знає, скільки вартує життя дитини. Оцінити його неможливо, як неможливо оцінити материнську і батьківську любов. Маленькій Анастасійці Гузарській лише 4 рочки. Перед родиною доля виставила непідйомне випробування. У дівчинки важке захворювання, дилатаційна кардіоміопатія. Їй необхідна термінова пересадка маленького серденька. Це погодились зробити у індійській клініці, де хірурги мають досвід таких операцій. Але щоб порятунок дитини став дійсністю, необхідні величезні кошти. $95 тисяч вартує сама операція без дороги, реабілітації та лікування. Таких коштів у родини, звісно ж, немає. Тому мати дівчинки покладає усі надії на ваші добрі серця, на ваше співчуття, шановні радіослухачі. Ви можете переказати кошти на картковий рахунок у Приватбанку, а можете уже сьогодні докластись, хто чим може, прийшовши на концерт. Вартість квитка усього лише 100 гривень. Якщо вам не шкода цих коштів, приходьте сьогодні о 18:00 у районний народний дім. Життя і доля маленької Анастасійки зараз, направду, залежить від кожного з нас. На цьому, шановні радіослухачі, час нашої передачі вичерпано. Я, Марія Микитюк, прощаюся з вами, дякую за увагу і бажаю вам гарного дня.